Добрий день. Я вперше брав участь у написанні модельної програми і, власне кажучи, постійно ставив собі запитання, якою вона має бути. І з точки зору вчителя, в першу чергу, та учень, я думаю, якою ж має бути програма, щоб вона, власне, мені в першу чергу сподобалася. З моєї точки зору і з точки зору нашого колективу, в першу чергу програма має бути розвантажена. Про це багато років йшла мова. Те, що і змістовно, так і наповненням програми шкільні дещо перевантажені, і зазвичай реально в повному обсязі їх виконати в такі терміни, як зазначено, вкрай важко. Особливо, щоб відпрацювати різні навички і таким чином оволодіти дійсно матеріалом. Крім того, програма, на мою думку, має бути коротка, логічна і змістовна. Поки в нас є предмет біологія, ми в першу чергу маємо теж думати про зміст. Зміст – це теж важливо і, мабуть, це головне, від чого треба відштовхуватися. Інколи кажуть, що неважливо, чому там навчати, наскільки багато, наскільки детально, головне – навчити вчитися і так далі, так далі. То я тут не можу абсолютно погодитися, оскільки змістова наукова частина, вона абсолютно має бути, оскільки вона формує кругозір і здатність потім розрізняти міфи від реальності. Так? І здатність науково мислити, що необхідно особливо в нашому перевантаженому інформаційному світі, де почасти тобі необхідно розуміти і аналізувати інформацію, і розуміти, де вона, так би мовити, прекрасна, де вона неправдива, де вона антинаукова або псевдонаукова, а де є в ній науковий зміст. І крім того, в програмі має бути настільки така кількість компонентів розписана для того, щоб вистачало часу на відпрацювання і повторення. Це моя мрія як вчителя для того, щоб не параграф урок або тема урок і так далі, а для того, щоб в мене було декілька уроків на обговорення якогось конкретного компоненту, було достатньо часу на відпрацювання різних завдань і тим паче на повторення. Тому концепція нашої програми, вона, власне кажучи, досить зрозуміла і практично. Сьомий клас ми присвячуємо програмі біорізноманіттю в так званому екосистемному підході. Оскільки в пропедевтичних курсах 5-6 класі, який би там курс не був, в більшості випадків діти вже знайомилися з поняттям екосистеми, рослини, тварини, гриби і, можливо, мікроорганізми, як вони там взаємодіють. І таким чином сьомий клас починається з невеликого вступу в біологію і поняття про екосистеми, відповідно з певною термінологією, продуценти, консументи, редуценти. І таким чином дозволяє поєднати вивчення біології 7-9 з попередніми пропедевтичними курсами. Загальний огляд в сьомому класі буде загальний огляд біологічних систем, будова екосистем і зрозуміла про кожен її компонент, тобто основне біорізноманіття. Більш детально буде присвячується темі вивчення рослин, оскільки саме вони є основою екосистем, продуцентів, їх різноманіття, що формує, зрештою, ну, як мінімум, всі наземні екосистеми, а також багато водних екосистем, які залежать від фотопродуцентів. Восьмий клас – це, відповідно, біологія людини, але в контексті еволюції тварин і властивостей живого. Тобто вивчення організму людини як прикладу біологічної системи за властивостями живого і при вивченні кожної системи органів розглядаються особливості будови цієї системи органів у різних тварин, тобто більш детально, так би, інтегрується зоологія в курс біології людини, і розглядається еволюцію систем органів, наприклад, зрозуміло, в першу чергу, хребетних, для того, щоб ми зрозуміли, чому люди є такими, як вони є, і які їх особливості так в тваринному світі. Дев'ятий клас, ну, зрозуміло, закінчується восьмий клас, це інтеграцію людини і її діяльності в екосистему. Дев'ятий клас – це найскладніший виклик для всіх, так би мовити, моментів, оскільки тут йде синтетична біологія, багато різних фундаментальних і складних розділів, і тому багато ще й сучасних напрямків, які треба тут опанувати. Саме тому в дев'ятому класі ми запропонували модульно-блочний тип програми, де є три блоки, і порядок тем цих блоків або модулів можна було обрати, як їх вивчати, з урахуванням бажання вчителя і особливостей конкретного класу. Можна почати класично з розгляду молекулярного та клітинного рівня,
А можна, в принципі, розглянути еволюцію, оскільки ми вже і так знаємо біорізноманіття, екосистему і основний якийсь еволюційний контекст ми розглядали в 8 класі, то можна, в принципі, почати з того, щоб розглянути основи цитогенетики, основи генетики, поговорити про еволюцію, екологію, а потім вчити більш складні молекулярні речі. Це вже, за так мовити, бажанням вчити. Однак програма – це не лише втілити всі ідеї в життя, ще треба багато методичних моментів, і над цим можна ще працювати, особливо діяльність її наповнення. Тут ми йшли за принципом мінімуму, щоб вчителя було достатньо просто додавати ті форми діяльності, які йому зручно з його власного досвіду, щоб вчитель не був обмежений чітко прописаним в програмі кількістю різних видів діяльності. Хоча пропонуємо цікаві, прості і види діяльності, і мінімальну кількість, яка необхідна для досягнення мети за кожну тему. Який же має бути підручник, який личить програму? По-перше, якщо переходити від програми до підручника, то перше – це практичний підхід до вивчення біології. Це не лише по-старому лабораторні практичні роботи, хоча всі вони є дослідженнями, які просто мають інтегруватися в програму, а не як окрема практична або окрема лабораторна робота, тому що б хотілося, щоб це також було на опція так у вчителя, чи він проводить невеличку практичну, чи він витрачає цілий урок на цю практичну або лабораторну, або проводить це у вигляді дослідження, або віртуального дослідження, або якогось проєкту, а в залежності від свого бачення, можливостей, так і відповідного освітнього середовища. Крім того, це різні практичні завдання, міні-дослідження, STEM-проекти, які багато запропоновано в 8 класі, демонстраційні експерименти, практичні проблемні завдання, віртуальні лабораторії, симуляції, використання мобільних додатків і так далі. Не всі вони, звісно, їх необхідно прописувати в програмі. Це вже більше буде в підручнику і в матеріалах до підручнику, які будуть допомагати відповідно викладати той чи інший розділ. Тому що ми одразу ставили собі завдання, чи потрібно це деталізувати в модельних, саме модельних програмах? Мабуть, ні, оскільки ті самі мобільні додатки дуже різноманітні. Симуляції, лабораторії є англомовні, є україномовні, є створені відповідно певними видавництвами і так далі. І з огляду на досвід вчителя, на його можливості, він, очевидно, може запропонувати ще і ще якісь види діяльності. Тому вони лише мають бути відображені в модельній програмі, а далі на розсуд вчителя можна додавати що завгодно. Також це використання прикладів життя, що завжди говорять про програму підручники. Ну, перше, вся біологія – це наука про життя, тому в нас немає не прикладів життя, в нас все в життя, просто мається на увазі, очевидно, з прикладів повсякденного життя, те, яке знайоме учню, знайоме дітям і знайоме кожному з нас. Що нас хвилює? Нас хвилює, в першу чергу, їжа і те, як ми виглядаємо, наше здоров'я. Як його можна не тільки покращити, а в першу чергу зберегти, або навіть конкретні поради, тобто якісь медичні моменти. Крім того, там тренування організму, розвиток певних здібностей, навичок і так далі. Зрозуміло, що це мають бути не загальні якісь слова, а конкретні рекомендації. Наприклад, конкретна рекомендація, як поставити голос. Так, про те, що вивчається, наприклад, в інших предметах може бути. Крім того, це, наприклад, конкретна рекомендація, як правильно тренуватися, щоб не обтяжувати організм. Конкретна рекомендація, наприклад, як слухати музику і так далі, і так далі. І можна про це довго говорити. Ось саме це. Чи потрібно це, знову ж таки, прописувати в модельних програмах? Ні, там про це має бути лише відповідна форма діяльності, а далі це вже питання більше підручника. Ну і, зрозуміло, різні практичні відпрацювання. Що стосується підручника, то підручник, з моєї точки зору, має виглядати так, що параграф – це як модель одного чи декількох пов'язаних разом уроків. Тобто він має починатися певним проблемною ситуацією або ж, ну, так мовити, практичним завданням, асоціаціям певними, запитаннями, бесіду, розмірковуванням, аби з'ясувати, що діти знають, що, тому що в нас зараз відкрита інформація, і діти дуже багато знають з різних приводів. А крім того, щоб вчитель почув їх думки, їх розуміння цієї проблеми, де, можливо, є
прогалини або де неправильно діти розуміють певні фундаментальні речі. І вже з огляду на це він буде, так мовити, формувати далі урок. Це зрозуміло, що система різнорівневих та компетентність завдань для опрацювання теми, чи після кожного параграфу, чи після кожної теми. І матеріали параграфу, вони створюються так, аби урок, він включав в першу чергу спілкування та спільну діяльність, чого нам завжди бракувало раніше, коли вчитель подавав нову інформацію, і там 15 хвилин на уроці, це була власна подача інформації, а потім вже діти долучались на початку або в кінці уроку. Тобто хочеться, щоб весь урок це, власне, було живе спілкування і або жива, або разом спільна діяльність. Тобто бесіди, думки, такі розділи, як відкритий мікрофон, дискусії. Тому що, в першу чергу, ми люди соціальні, і комунікація, вона на першому місці, в тому числі, можливо, групова робота, де це, ну, має місце бути. Крім того, в таких темах, які важко опанувати, це, можливо, моделювання. Моделювання, наприклад, молекул, в тому числі з підручних засобів. Моделювання роботи біологічних механізмів, наприклад, моделювання там голосового апарату і голосу, так, моделювання, наприклад, роботи серця, моделювання роботи біомеханічних певних речей, наприклад, моделювання роботи кисті або чогось іншого, моделювання різних процесів. Це моделювання може бути як теоретичним, так і відповідно з практичними якими застосуваннями і в основному з підручних засобів, наскільки це можливо. Крім того, це малювання, тобто включення завдань, які передбачають замальовування або розмальовування, розфарбовування, знаєте, як релакс-терапія різних біологічних об'єктів, процесів, схем, в першу чергу для розвитку абстрактного мислення та навчання мозку ефективно вчитися, тому що доведено всіма абсолютно дослідженнями, що метод малювання є найефективнішим, зрозуміло, малювання це взагалом, так? Але найефективнішим методом ефективно вчитися. Крім того, підручник включає інформаційно-пошукову діяльність. Тобто в більшості тем це необхідність пошуку певної інформації, її пояснення, включення до контексту, її обговорення, тому що і в тому числі обговорення, так би мовити, міфи, реальність, так? Які в нас є, можливо, спотворена інформація в інтернеті буде знайдена школярем, це теж нормально, для того, щоб могла бути бесіда, і ми в бесіді з'ясовували, а як же правильно, як дійсно науково це все має бути. Крім того, підручник має включати інфографіку, тобто графічну, текстову, табличну інформацію, тобто робота з певними і різними видами подачі інформації, а також завдання для створення такої інфографіки учнями і її аналізу, що необхідно, ну, як одна з головних компетентностей в сучасній школі. Але якою б не була програма чи підручник, фактично треба змінити парадигму подачі матеріалу, тобто зміну підходів до викладання. На початку року, що ми вже знаємо, а діти сучасні знають дуже багато, до чого ми можемо дійти самі через приклади, дослідження, практику. Тобто спочатку якийсь експеримент, спочатку якась практика, спочатку якесь дослідження, спочатку якась проблемна ситуація, спочатку обговорення якогось питання, і що ми можемо самі з'ясувати, і далі що ми можемо дізнатися та як це застосувати вже з використанням інформаційно-пошукової діяльності та самого підручника. Тобто зміна, мабуть, більше потребує не сама програма, і ті підручники є, які є, тому що сама програма з біології вона гарна, і багато підручників гарні, а більше це парадигма того, як має відбуватися подача матеріалу, як має взагалі відбуватися урок і навчання, спільне навчання вчителя і учнів на уроці. Ну, ось приблизно таке таке бачення, так, моє, якою має бути програма, яку ми зробили, якою має бути підручник. І я маю надію, що такий підхід, от треба пам'ятати, що він дасть змогу вчителю бути більш вільним, тому що коротка, логічна і не переобтяжена програма, достатньо, так би мовити, кількість годин на відпрацювання теми і на повторення на різні види діяльності, це, мабуть, найголовніше, що має бути. Дякую за увагу.